80 – це насправді багато, навіть для американських політиків, серед яких чимало літніх людей. Один лише приклад. Байден став першим в історії президентом країни, який відзначив таку дату на посаді глави держави. Ювілей він святкує без особливих урочистостей у Білому домі, в родинному колі. У Байденів зазвичай була традиція, попри те, що день народження 20-го, святкувати 23-го. Оскільки 24-го день подяки, коли традиційно родина збирається разом, ну і так робили багато років, але не зараз. Справа в тому, що президент у Білому домі видав заміж онучку, і рідні друзі все одно перебувають у столиці. Тому вперше за багато років вирішили святкувати день в день. Причому, здивуєтеся, максимально скромно, не влаштовуючи жодної офіційної вечері, а просто посидіти разом за сніданком. Ну от, речниця Білого дому повідомила, що перша леді особисто приготувала пізній сніданок, і без особливих формальностей чи якихось різносолів родина і відзначила ювілей. Але американська преса пише, що для такої стриманості насправді є ще інший привід. CNN, наприклад, з'ясувала, що американський лідер не хоче зайвий раз привертати увагу американців до свого віку. Два тижні тому найстарший президент в історії США заявив про свої плани боротися за переобрання у 2024-му, коли йому фактично буде 82. І багатьох в Америці, будемо відвертими, це засмучує, навіть серед демократів. Останнім часом президент часто помиляється, в його виступах багато обмовок, і це навіть у ЗМІ, які відверто симпатизують чинній адміністрації, викликає запитання. Ну а наскільки стан здоров'я і вік дозволяють керувати країною, якщо президент таки балотуватиметься вдруге? Ну ось, наприклад, подивіться свіжий номер журналу Washington Examiner. На обкладинці він має карикатуру на Трампа, заголовок «Трамп нарешті має піти», тобто ви розумієте, редакційну політику. Але все одно, у статті щодо ювілею Байдена вони написали: «З 80-річчям, пане президенте, але тепер, будь ласка, не балотуйтеся більше». І знову процитую. «У владі він вже 50 років, багато з них успішно, але вік дається в знаки, його ляпи перетворилися з чарівних на небезпечні, і демократична партія може добитися більшого і без нього». Знаєте, те, що при владі старе покоління, тут в Америці, в принципі, проблема для країни. Ну, дивіться, Байдену 80, Ненсі Пелосі, вона була донедавна третьою особою в країні, 82. Тут, в Конгресі, я спеціально з'ясував, середній вік законодавців 56 років. Найстаршій сенаторці, пані Даян Фанштайн, 89, колеги, парламентські журналісти кажуть, вона часто забуває, з ким говорить. Водночас соцопитування показують, що виборців хвилює все ж таки не вік президента, а дії адміністрації Байдена щодо економіки. Ну, тим більше, що і Трамп, ну, він теж не хлопчик, йому на момент виборів буде 78. І якщо за наступні два роки Байден і його адміністрація зможуть впоратися з економічними викликами, то президент цілком вірогідно таки може піти на другий термін. Сам він запевняє, що у чудовій фізичній формі, але остаточне рішення, зізнався, ухвалить наступного року, ще раз обговоривши з усією родиною і зібравши їх за великим столом. Ну, так само, як і зараз, на день народження. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».